вітанням. У середині 80-х років минулого століття обласні партійні керівники там викопали котлован для майбутнього гаража. Але історики, науковці та архітектори відстояли честь історичної пам'ятки 19 століття. Гараж побудували на Вербовій. Нині позаду приміщення Рівненського обласного музею розпочинається будівництво багатоповерхового житлового будинку, що викликало великий подив з боку громадськості міста. Невже за 30 років законодавство змінилося і поруч з єдиною архітектурною пам'яткою національного значення з'явиться багатометровий будинок? Про це поговоримо з гостями програми «Один на один», начальником управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Рівненській області Ігорем Мичудою, головним архітектором області Олександром Карачинським і начальником відділу охорони історико-культурної спадщини управління культури Рівненської ОДА Юрієм Калітинським. Мої вітання вам, шановні гості. Ну, певне, пане Юрію, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про архітектурну пам'ятку, про саме приміщення музею. Коли було поставлено її на облік і, відповідно, коли складали документи, і чи відомо вам про якісь можливі зміни, за який останній час? Так склалося історично, що у нас в місті Рівне тільки на державному обліку пам'ятки архітектури національного значення перебувають тільки два об'єкти. І тому, безумовно, це приміщення нам знайомо, відомо, тим паче, що в ньому розташований наш обласний краєзнавчий музей, який є обласним центром музеєзнавства, до якого ходить дуже багато глядачів, відвідувачів і так далі. Приміщення по вулиці Драгоманова, 19, розміщена пам'ятка архітектури національного значення, гімназія називається, 1839 року. Вона є пам'яткою архітектури національного значення, ще раз повторюся. Відповідно на неї виконані всі дозвільні документи, я маю на увазі облікові, це паспорт, облікова карточка і охоронний договір, який затверджений Міністерством культури, адже згідно закону про охорону культурної спадщини, питання, які стосуються пам'яток національного значення, знаходяться у відданні Міністерства культури. Тобто і в тому числі приміщення по Драгоманова, 19. Безумовно, я, як я житель міста Рівне... Скажіть, будь ласка, от ви згадали про документи, так. От мені цікавить, графічні матеріали. Там вказано, окрім самого приміщення, розписані самі... Значить, така процедура, згідно законодавства. Просто що включає пакет документів? Для того, щоб укласти охоронний договір, Міністерство культури вимагає цілий пакет документів. В першу чергу – це паспорт, в другу чергу – облікова карточка, і третя – це охоронна зона. Оці три складові частини документа є основою для укладання охоронного договору. Що таке охоронний договір? Це директивний документ, який затверджується Міністерством культури, конкретно в даному випадку, у випадку пам'ятки національного значення, де зазначено, що може робити користувач, що він не може робити, які є його відносини з іншими структурами в питанні збереження даної пам'ятки. І там в одних пунктів було зазначено, що користувач, балансоутримувач, вірніше, правильно сказати, тобто Рівненський обласний краєзнавчий музей, зобов'язаний повідомити органи охорони культурної спадщини відповідного рівня, в даному випадку Міністерство культури, про те, що якщо на зоні, в охоронній зоні, зоні регульованої забудови здійснюються якісь земляні роботи. Не будемо говорити, які. Ну, чи санкціоновані, ми зараз по порядку дійдемо. Я просто хотів би звернути, зараз звернутися вже до архітектора. Мені так щось інтуїція підказує, що це більше вже буде, правильніше було би адресувати питання до нього. Тобто, наскільки я розумію, є пам'ятка і навколо неї є декілька поясів так званих зон. Одна з них – це охоронна зона і друга з них – це зона регулювання забудови. Так. От, пане Олександре, ви як архітектор, розкажіть, будь ласка, от конкретніше, що означає охоронна зона і в даному випадку зона регулювання забудови національної пам'ятки. Тому що будівництво, згідно от плану, який в мене є, затверджений відповідно від, де тут, 87-му році, от, будівництво розпочати якраз таки у зоні регулювання забудови. Що таке охоронна зона і що таке зона регулювання забудови? Ну, якщо дивитися по законодавству, то охоронна зона навколо пам'ятки – це територія, на яких практично не можна робити будь-які перетворення, тому що це якраз та зона, яка зобов'язана зберігати
ту пам'ятку в тому вигляді, в якому вона є. Ну, відповідно, проведення реставраційних робіт дозволяється. Щодо зони регулювання забудови, вона встановлюється навколо пам'ятки зони охорони для того, щоб регулювати навколишню забудову. Тобто встановлюється режим, що там можна передбачати, які об'єкти розміщувати. В першу чергу регулюється висота об'єкта, масштаб його, цього об'єкту, стиль, в якому він має бути розроблений. Тобто, щоб те середовище, в якому розміщений об'єкт, не суперечив цьому ж об'єкту. Це основне завдання цієї зони регулювання. Пане Ігоре, чи відомий вам, як під, ну, очільнику відомства, яке відповідно приймає рішення і так далі, чи відомі вам документи і чи мали ви можливість бути ознайомленими з документами від забудовника стосовно саме цієї ділянки, де зараз розпочинається будівництво, ну, наскільки задекларовано, відповідно до паспорту об'єкту фірмою «100 Град»? Ну, на даний момент, я вам розкажу, ви трохи помиляєтеся, адже зараз у нас декларативний метод повідомлення ДАБІ. Тобто мені подається декларація, в якій відповідно до зауважень і вказань є певні графи, так би мовити, які мають бути заповнені. Я не до моменту виходу інспекції ДАБІ на сам об'єкт не володію ситуацією, що там робиться. На даний момент у нас ми маємо подану і зареєстровано 15.01.16 року декларацію про підготовчі роботи, тобто роботи, які виконуються про очищення земель на ділянці, підготовлені до будівництва, і подано від 4.02, тобто пару днів назад, подана декларація про початок будівництва, де зазначено, що ведеться будівництво на виконання будівельних робіт, будівництво багатоквартирного житлового будинку. Є забудовник, замовник, Українська промислова інвестиційна група. Є технічний нагляд, хто здійснює, є проєктна документація, розроблена творчо-виробничою фірмою «Триада», є головний архітектор, тобто це ті графі, які мають бути заповнені. Є генпідрядник «Іквапроєкт», є містобудівні умови і обмеження. Одним із найважливіших є містобудівні умови і обмеження. Вони видані 13 листопада 2015 року. Також в наявності є земельна ділянка. На даний момент це всі ті документи, згідно яких реєструється декларація про початок будівельних робіт. А вам відомо було про те, що ця житлова зона знаходиться, взагалі, наскільки мені відомо, з боку законодавства, ця зона мала би бути нанесена на будівельну карту міста, так? Я не буду брати на себе відповідальність, там говорити такими термінами. На даний момент на карту міста нанесені тільки зони, є затверджений генеральний план забудови. Ну, але дивіться, міст. Є затверджений порядок визначення цих зон. От, відповідно до цих зон, більше можу вам сказати, що саме ваша інспекція мала би давати дозвіл на виконання оцих робіт. Ну, на даний момент, я ще раз скажу, так, згідно кажу, змін в законодавстві. Це декларація. На даний момент у нас декларативний метод. Ну, тобто... Мені подали декларацію, я перевірив відповідність, верніше, мої спеціалісти, відповідність поданим. І ці декларації згідно чітко вказано. Розумієте? Тобто ви ведете до того, що зараз я вас знайомлю, і ми тут всі вас знайомимо? Мені відомо, що за подання не в повному осязі та недостовірності даних, зазначених у цій декларації та виконання будівельних робіт без зареєстрованої, з порушеннями вимог, визначених проєктно-державними будівельними нормами, внесе відповідальність, тобто той, хто подав, відповідно закону. Чи він подав з порушеннями, чи він подав без порушень, я можу визначити тільки після того, як до мене буде звернення, і я вийду на сам об'єкт, і тоді я витребую від нього після перевірки і вже детально розберусь, чи відповідає, чи не відповідає. Так, я зараз можу балакати вам про Драгоманова 32, який також знаходиться в зоні. Зараз ми знаємо, бо адже ми не можемо знайти замовника, а завтра на виконком взагалі виноситься, що в цьому приміщенні до 24 ночі подають, щоб там був ресторан з алкоголем, з п'янками, з усім. От про цей об'єкт я можу вам розказати, бо на даний момент вони в розшуку, бо там почалася перевірка і вже півроку наша міліція, яка має знайти людину, яка там будує і живе, не може її знайти. Ну, бачите, на цей об'єкт в тому, щоб... подана декларація і ніхто ще не виходив.
Справа в тому, що на сайті, і як я щойно був на тій, навіть сьогодні вранці мав можливість побувати там, там уже будівельники говорять про те, що вони будують, і видно, в принципі, якісь попередні, напевно, будівельні роботи. На даний момент сама фірма декларує про те, що вони вже готові продавати навіть квартири. Нема питань. Я ж ну, а ви раз... говорите тільки про декларацію. Чи декларація... не вийде так, що вони ні. спорудять житловий будинок, питання... а потім заднім числом розведуть руки, ну, порушили, ну... Подана декларація, людина має право після подачі декларації приступити до будівельних робіт, адже вона відповідає за достовірність. Ясно. Якщо в мене є звернення, мої виходять, ну, інспектори виходять, перевіряють на відповідність, і якщо є порушення, видається припис про зупинення будівельних робіт, або усунення, або загальне припинення і накладення штрафів. Але як могло початися будівництво і як могли містобудівельні оці організації, які дозволяли дати дозвіл, не... Справа в тому, що це на даний момент до тих організацій, які надають дозвіл, і якщо вони їх надали, значить була до можливість. Них, ясно. От скажіть, будь ласка, пане Юрію, що ви вже зробили стосовно, можливо, якісь підготували звернення, куди звернулись стосовно саме цього даного факту? Ми працюємо чітко по законодавству, зокрема в сфері охорони культурної спадщини. Перш за все, що ми зробили, це, як говорить нам інструкція, і охоронний договір на дане приміщення терміново проінформували Міністерство культури, як орган, центральний орган в сфері охорони культурної спадщини, про початок земельних будівельних робіт. Адже ми не можемо знати, чи правильно пан Мічуда сказав, це є декларація. Роблять вони, не роблять вони, хто роблять. Тому ми паралельно ще звернулися до пана Мічуди на минулому неділі письмово про те, щоб нас проінформували, яка це організація, фірма, що вони там роблять. Адже тільки зараз вивісили так званий паспорт. Я бачу, він не підписаний, взагалі нічого. Це дійсно декларативний документ. Можливо, там пишуть 11-12 поверхів, чи більше, чи менше. Ми цього не знаємо, офіційно не знаємо. Тому для того, щоб бачити загальну картину всього, ми зробили такі письмові запити. Наразі чекаємо відповіді. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, от як до архітектора, є певні накази, є певні розпорядження, певне законодавство. Воно постійно змінюється. Бачите, от спостерігати, от я, наприклад, зробив, знайшов один наказ станом від 2001 року, а ви мені говорите, що він, виявляється, відмінився. От можна ще раз от дізнатися точно і конкретно, якщо існує декілька зон, якщо існує національна пам'ятка, чому виходить так, що місто і відповідні організації не знають, виходить так, про ці охоронні зони, які там існують. Чого вони не можуть туди, ну, взагалі? Значить, станом на сьогодні, на 2016 рік, як це означено? Відповідно, знов-таки, до закону про охорону культурної спадщини і постанови Кабінету міністрів ще від 2001 року, місто Рівне в нас віднесено до історичних населених місць. І відповідно до цієї постанови, в складі містобудівної документації обов'язково має бути розроблений історико-містобудівний опорний план. Тобто визначена цінність кожної будівлі, визначено історичний ареал, а це історична частина, яка найбільш збережена в історичному плані і має свою культурну цінність. Щодо якраз міста Рівного, то на сьогоднішній день, не дивлячись на законодавство, до цього часу такий історико-архітектурний опорний план не зроблений. І саме головне, не затверджений відповідним чином. Тобто немає юридичного документу, який би примушував, скажімо, враховувати ці охоронні зони. Є окремі зони охорони пам'яток, які були, до речі, розроблені теж у 2002 році. Але в мене виникає сумнів щодо юридичної чинності цього документу, тому що він не був затверджений відповідним чином. То він є в складі генерального плану, визначені зони охорони, в тому числі і по цьому об'єкту. І зона, до речі, змінена. Не дивлячись на те, що був затверджений паспорт об'єкта і зона охорони, так, на сьогоднішній день, якщо подивитися зони охорони по місту Рівному, то оця частина, що по вулиці Толстого, південна частина, вона виключена із зон регулювання забудови. Тобто є лише охоронна зона в цій частині. Тобто ви маєте на увазі, що таким чином відбувається певна підміна, я так розумію, самочинна? Не можу сказати, чи підміна, але на сьогоднішній день це визначає розробник цього документу,
як спеціаліст цієї галузі, він може сказати, чи потрібна там зона регулювання на сьогоднішній день, чи не потрібна. Але в місті Рівному на сьогоднішній день немає юридичного документу, який би регулював цю зону якраз в цьому місті. Є лише оцей документ 87-го року, затверджений облвиконкомом, який чітко регулює цю територію. Ну, це витяг не тільки, це взагалі-то з облікової картки. Ну, облікова картка – це додаток до облікової картки цієї зони, як, так, як підтвердження, що тут зона охорони є. Ну, дивіться, а як щодо, наприклад, такого витягу відстат, що межі зони охорони пам'яток в обов'язковому порядку наносять на основне креслення генерального плану і зони, розроблюються, почекайте одну секунду, Державним комітетом будівництва, архітектури та житлової політики України. Ну, тобто ви мовите про, що... національну ціну. Тобто, про це говорю, я так що... розумію, що ці зони, от, і це все, воно, ну, якби регулюється, і дозвіл, щоб змінювати ці зони, так? Має прийматися в Києві. В Києві на той час, якщо це був 2002 рік, то Держбуд України мав затвердити ці зони в зміненому вигляді. Поки він цього не зробив, ми користуємося тими зонами, які були затверджені. Тобто тим документом, який має юридичну силу. Тобто на даний час цей? Я вважаю, що так і є. Не дивлячись на те, що генеральний план затверджений, новий так, вже з врахуванням змін. Але юридичні процедури не пройшли, очевидно, до кінця. З яких причин, мені це невідомо. От. Але ми вже неодноразово повідомляли і міського голову під час перевірок, що місто Рівне потребує історико-містобудівного опорного плану. Ми це вже пишемо, я не знаю, вже 5 років точно. Нам дають відповідь, що да, ми це питання знаємо, ми передбачаємо кошти, навіть на цей рік, 16-й рік, я знаю, що передбачаються кошти на розробку цього документу. Але чи буде реалізовано це все, знов таки питання до органу місцевого самоврядування. У мене от в руках, пане Юрію, документи, датовані дата складання 2014 року, це облікова карта, знову ж таки, на цю гімназію. Тобто, в принципі, це свіжі документи, так само, як і паспорт. Ми не можемо говорити про те, що це документи, там, я не знаю, 20- чи 30-річної давнини. Скажіть, будь ласка, що це означає? Тобто, це означає, що та комісія і фахівці, які складали ці розглядали, так, паспорти, ці облікові документи 2 роки тому, вони все залишили в силі. Тобто цей графічний план, який є, і ці зони розграфлені колись, в принципі, в 2014 році фахівцями були залишені без змін. Правильно я розумію? Ви правильно розумієте, пане Олексію, тому що погоджує охоронний договір згідно чинного законодавства, ще раз повторюсь, Міністерство культури, зокрема, наскільки я пригадую, було затверджено заступником міністра Ліховим. І перед тим, як його затверджувати, безумовно, документ вивчали профільні спеціалісти міністерства, чи відповідає воно вимогам, чи згідно чинного законодавства. А раз воно було затверджено міністерством, значить воно підтверджує правоту, то, що ви говорите, що воно відповідає тим вимогам, тобто ті охоронні зони, які вони є. Я хочу навіть більше сказати, що чисто логічно буде відкинем, як кажуть, спеціалістів, там, архітекторів і так далі, і істориків, чисто по-людськи. В центрі міста у нас не так багато об'єктів культурної спадщини, в тому числі національного значення, щоб їх не зберегти. Ну, це трошечки навіть... Ігор Володимирович, нонсенс. Цей план, от, і, в принципі, от паспорти, які мені є, це ксерокопії, оригінали, вони є в Олександра Степановича Булихи, директора музею. От, можливо, ви могли б щось сказати, і чи бачите ви у цих діях якісь порушення станом на зараз? Ну, на даний момент я бачу, що проводить межі охоронної зони пам'ятників чисто по забору, наскільки мені відомо. Ні, дивіться. Є ще зона регулювання по ту сторону. Ні, я просто кажу, потім іде межа регулювання. Ось. Тобто в межу регулювання Мані попадає, а в охорону не попадає. Але на даний момент, щоб було найпростіше, в мене є заява на перевірку, я виходжу, в мене спеціалісти піднімають всі бумаги, розбираються. Я вам даю детальну відповідь, як пройшла перевірка. Якщо ми знаходимо там, що це є зауваження, все, ми виписуємо припис про зупинення. А можливо, у людей є, так як ви кажете, і зараз прийде з міністерства відповідь, що воно туди не попадає по київським міркам і загальноукраїнським. Адже ми бачимо на даний момент колапс, що у нас дуже швидко все змінюється. На даний момент ми розглядуємо цю зірочку, бачите, ще червону, де вже немає комуністичної партії. Я не здивуюся, що, можливо, вже є деякі бумаги, які з того часу, з 87-го, змінили абсолютно всі зони.
Ну, кажуть, що на цю, ну, ви розумієте, на цей слово об'єкт... кажуть, в мене на даний момент ось, в інспекцію дати, слово, я ось облікова картка від 2014 року. У мене заходить кожен день, кажуть, отакий стос паперів. Ні, не кажуть, ось документи, ось ксерокопії. Знову ж таки, на даний момент я бачу вами запропоновано 87-го вирішення. Скажіть, будь ласка, Ігор Володимирович, після цього були якісь вирішення? Ви їх бали? Чи не буде так, що, наприклад, поки ви будете думати, вирішувати і проводити відповідні експертизи, там виникне один чи другий поверх, і потім уже постфактум, як буде далі? Ну, ви знаєте, що у нас згідно чинного законодавства є момент знесення, просто його потрібно довести до кінця. А є такі прецеденти в місті Рівному, коли думаю, ваша цьому... інспекція думаю, заборонила що... будівництво? Є. Є. А розкажіть є. Про них. Ну, Липинського 55 на даний момент. Я думаю, що це буде перший об'єкт, який буде на знесення, де в малоповерховій забудові побудували п'ятиповерхівку, де є розторгнутий договір на оренду, де є скасовані містобудівні обмови, обмеження, і де є на даний момент скасовані декларації. В даний момент мало до цього приступити наша поліція, яка має бути у нас, чи МВС, мабуть, колишній, який мав би обмежити доступ, адже згідно чинного законодавства, там уже продають квартири, наскільки мені відомо. Так. На Драгоманова 32, до чого ми знову не вертаємося, вже продані квартири і кабак має бути по-простому, ресторація. Так само входить в межі, якщо з цього розбиратися, то це є зафіксовано. На даний момент я не можу нічого сказати, поки мої спеціалісти не вийшли і не зафіксували, і не розібралися в тих паперах, які є. Ми так само, якщо є звернення до нас, ми дамо відповіді. Так само ми в першу чергу звертаємося до Міністерства культури і спадщини. Якщо вони нам кажуть, вибачте, хлопці, там нічого немає, то це є головною бумагою, а не бумага ця. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ваше відомство, є такі прецеденти, коли вдалося відстояти певні якісь об'єкти за останній час, коли ви бачили якісь певні порушення законодавства? Я вам так скажу чесно, значить, по місту Рівне це у нас вперше. А по області? І по області вперше у нас такий випадок, а взагалі по Україні, не будемо лукавити, такі випадки є, і доволі часті, і навіть в Києві. Я вам більше скажу, навіть були випадки на території Лаври, яка теж є пам'ятка національна значена, включено перелік ЮНЕСКО. Тобто така проблема в Україні є, можу я так констатувати. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про те, що в минулому році восени у костелі в Межирічах, село Межирічі Корецького району, проводились роботи будівельниками, ну, це не, власне, це не в минулому році. Це восени це минулого було не в минулому році, це я пригадую, по-моєму, років два. Коли здається, благодійник приїхав і сказав, що поки держава не може відбудовувати. Були такі побажання, значить, як я не знаю правильно, як навіть назвати, чи то номери. Благодійник він, чи меценат. Так, була так. Така ініціатива, верніше, правильно сказати. Дійсно, у нас дуже багато пам'яток різного рівня архітектури, які є, ну, тобто не мають користувача. І вони, чесно кажучи, пропадають. Ну, на жаль, зупинили ці всі дії, тому що Міністерство культури не дало погоджень на ці всі види робіт. Не було документації, власне, на проведення ремонтно-реставраційних робіт. Але ви якісь кроки робили, ми щоб захистити? Такі самі кроки, тому що кроки, як мені це. Дуже дивно, ми зверталися, ми можемо, які ми можемо зробити кроки? Розумієте, ми коли звичайний будівельник, приходить і починає реставровувати в лапках, грубо кажучи, костел 18 століття. Ми можемо звернутися, якщо це пам'ятка національна значення, до центрального органу, до Міністерства культури. Ми можемо звернутися в інстанції, які можуть робити, будемо говорити, різкі рухи. Наразі, поки що, наш відділ охорони культурної спадщини в складі управління культури. Ми не маємо таких каральних повноважень, які би повинні, мабуть, мати згідно закону про охорону культурної спадщини. Але чи не буде той час, який ви потратите на звернення, вийде так, що, грубо кажучи, ту пам'ятку або зруйнують, або перебудують, або Бог з нашого зробить? Давайте я вам дам. На даний момент людина діє так само, як я, в межах цього. Згідно закону. Да. Згідно закону обмежити будь-які будівельні роботи чи будь-що мають органи, які мають на то право, прокуратура або міліція. Відповідно, на даний момент в мене навіть по зверненням 63 забудовника в розшуку, які будуються, приходить інспектор, закривають ворота, спускають собаки, в цей момент кладуть на Стротинського 5-й поверх МЖК. У мене МЖК в розшуку. Що ви далі хочете просто про те, що зайшли документи, які тільки починаються? Яким чином хтось може обмежити? Колись можна було прийти, наклеїти бірочку,
на забор. І всі виконували закон. Якщо б вони її розірвали, це кримінальна відповідальність. На даний момент розділено чітко, що кожен мусить виконувати свої. Людина звертається, я даю відповідь, на мене немає, що я можу взяти шашку. Якби дали шашку, то вже було б зовсім по-іншому. Ви розумієте, на даний момент, а в той же ж момент ніхто ні за що не відповідає і ніхто ні за що не несе ніякої відповідальності. Пане Олександре, до вас таке питання, як до архітектора. В принципі, ви говорили так, що певні споруди можливі у цих зонах, ну, біля пам'яток. Але в мене таке більш загальніше запитання. Ви знаєте, останнім часом громадськість взагалі дивується архітекторам і їхнім підходом. Ну, зокрема, от, наприклад, та ж сама висотка Манхеттен у центрі міста, так само деякі ще інші висотки, які стихійно будуються без жодної прив'язки, як на мене, навіть не спеціалісти, без жодної прив'язки до ландшафту, до місцевості і так далі. Що це? Нові тенденції в українській архітектурі? Чи просто де хочу, там і будую? Є якісь механізми взагалі, які враховують смаки, які враховують якісь прив'язки? Хто за це відповідає? Справа в тому, що з 2011 року змінилась дозвільна система у нас. Якщо раніше кожен проєкт, який би не розроблявся архітектором, він погоджувався головним архітектором міста чи області, тобто були спеціалісти, які розуміли ситуацію, і якщо архітектор-розробник десь помиляється, то йому вказувалися на ці помилки, і вони виправлялися. Тобто таких якихось, скажімо, недоречностей було менше. На сьогоднішній день проєктна документація фактично не погоджується головними архітекторами, і кожен архітектор, автор проєкту, який має сертифікат, як вважає за потрібне, так і ту архітектуру проєктує. Тобто є обмеження у органів влади на втручання в образ архітектури. І це, на мою думку, є дуже негативне, тому що є в нас і об'єкти, є в нас і майдани, і центральні вулиці, де, очевидно, треба регулювати цю забудову. І, очевидно, треба вносити все-таки зміни в законодавство, щоб від імені громади виступали якраз головний архітектор, раз така посада є, щоб вони мали право регулювати таку забудову і відповідати, як кажуть, за ту забудову. Добре, дякую вам. Дякую за те, що прийшли сьогодні до нас у гості в студію «Один на один». 250 років тому у Рівному був один із найпривабливіших парків у Східній Європі. У 1839 році побудували гімназію, де викладали відомі науковці, такі як Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, вчився письменник Володимир Короленко. Цікаво, які враження складе у гостей міста багатоповерховий житловий будинок за декілька метрів від неокласицистичної пам'ятки 19 століття? До зустрічі!